Всім привіт, слава Україні! Сьогодні приїздом приїхався, заїхав до Сергійка. От привіз таку кобилу з Польщі. Польський конь земноквістий, штунська порода. Кобила велика, кобила така десь буде 1,70 м на лінійку. От такий копета кобила має. Бачите, зап'ястя короткі, бачика, поставка. Два пальці заходить між тим. От така кобила. От бачика кобиляка. О. Колена кобила. Тут є все, що хочеш. О, таку кобилу. І без порвову з нашим кульпаном, от тобі вийшло чиста порода польська. О. Цю кобилу можна навіть і нашими жеребцями, ну, олександрійцями порвати. Все одно дасть щось файне. От така кобила десь. Потлача. Бачите? Чоло файне. Рива файна, бачи рів, о, Катерина, о, має рів на носі, бач, вона на носі буде мати рів, о, та, сті, як її звати? Панама. Панама називається кобила. О, така Панама, купета з торцовій, ноги красиві. Хіт один красивий має. Велика кобила. Колись таку я вдома мав у Румунії, називалася Барна. Щось подібне до цієї кобили. О. Кобила жеребна, так? На коли вона має лоша мати? О. Кобила була у гетто, у табуні кобила. Вона родила вже двоє лошат на Україні. Двоє, так? Одна лошечка десь у Львові є, ну не знаю, де Сергій продав. Ну так, нічого, то що має бути, то має бути. Ну красива, ну. Таку кобилу треба порвати. Грубим жеребцем, низьким, не треба великим. Більше коней не треба. Велика кобила, як гора кобила. Оцю, якби був ще буцефал, якби цю кобилу був порвав буцефалом, то би дали ту саму породу коней вийшла. Ніяка кобила годована. Скільки вона в грудях має, не мірились? Кобила не годована. Ну так, з зими вийшла файна, як кобила. Кобили жеребні не треба годувати, щоб були не знаю як, які жирні. Кобили мають бути такі, щоб реброся просвічували. Туди вродять лошата. Мають багато сцати, лошата, то потім мають проблеми з желудком. От така красуня, Сергія. Тато продає цю кобилу, ні? Продає. Так. Може тато продати кобилу. Кого цікавить, я лишу номер Сергія в описі. Хочете дзвонити, кого цікавить така кобила. Ну, таку кобилу, то й не треба до Польщі їхати. Хтось дзвонить до мене. Я думав, що то дзвонить в машині. Я зараз передзвоню. Добре. Ти в Сміничанах. Добре, зараз передзвоню. Є, красуня! Є! Панама! Ей, яка Панама! Є!
О, да. То так на відео така кобіла не можна видіти на відео, яка в неї так на самому ділі, як сидиш, то велика кобіла. Велика, нема що говорити. Велика. Бач, Валентин, подивися відео, як вийде, як Андріко кине. Вашу панаму будеш видів, яка вона є. О. І в року файна кобіла, що ти хворі. Перед має, копета файні сторцові має. Аж ноги стоять. Ноги стоять рівно, не стоять, так як у крилика. Але вона десь коли? Десь на осінь буде чи серед літа лоша мати. Ти не знаєш, яким жеребцем пара вона. Задній уроку має красивий. Ну що має, то має. Хвіст один широкий, дизький широкий хвіст. Широка кобіла. Широка. Оцю. Треба було тим польським жеребцем парувати. Щоб були коні, не треба більше. Ви були такі широкі, як вона. От. Заплелисти в червоні котасики. Гриву там натерла, на штрайбані як їсть. Так? На штрайбані стерла. Пасти не пускалисти. Як будете пускати пасти, чуєш? Вияжете там за ногу, за передну, з вертлюком. Туди вона не натре задні ноги, розумієш? Шнурок буде йти або ланцюг, я завжди як яжу, то 5 метрів ланцюжка даю до шнурка. Ланцюг ся не обмотує около ноги. Я не знаю Ніку, як пущу пасти, вона також не вміє. Я її вигнув, так само падала на ногу. Знаєш, зразу захпав за шнур уже, але я б трошки скоро прибіг і витягнув паль. О. То треба за ногу зав'язати і спутати на обі ноги, зразу спутати, розумієш? Вона трохи буде скакати, не вміє скакати спутана. І так одночасно се навчити ходити на шнурку. Бо як яжеш на шию, так се може кобила і задушити. Кладе ногу за шнурок, цафає взад і може впасти. Ну, Діма, не хочеш мити? Оце би була до його того фараона пара. І лисина така, ні? Ну, де є Діма? Найдає вам Діма свою ляльку. Не хоче Діма дати ляльку? А? Як вона, лялька чи як це називає? Діми? Ага. О, Дмитро, як се дивить, оцю кобілу до пари, до свого фараона, ти маєш два чорні коні. Най собі купиш ще туди в мене бричку. Тепер може так туристів возити по Коломиї. Сюнзів. Коли храм церкви є. Ні? О. Така кобіляка. В року файна би вам була здорова. Ото, що має бути. Кобіла без питань. Красива кобіла. І на би було миру, чуєш? Би було все добре, та й ось будемо хпати ту біду, не? О, що є? Красуня. Ото великодний тиждень. О, ми такий маленький репортаж зробили. Хлопці могли дивити трошечки. Трохи ще розрядити, трохи на ті коники. О. А вона. Ті коні польські, вони всі такі шустрі. Мають рух такий.
Ну, вони там Порщу, Хомутах ходять. Вона повинна їхати, ця кобила, бо поляки навіть у 8-10 місяців чутку ходити коні у шлії, щоб ти знав. Сміло можеш класти на ню шлію, і вона буде йти. Все, хлопці, будьте здорові, до зустрічі, ставте лайки, не забувайте, коментуйте, особливо лайки кладьте, щоб YouTube пропихав відео вперед. Всього найкращого вам, веселих свят, миру над головою, Україна переможе. Будьте здорові!